О 10-й годині на бульварі Шевченка зібралися 14 осіб. Це ветерани антитерористичної операції, їхні родичі та волонтери. Зібралися на марш, взагалі то Запорізька, відділ у справах ветеранів, оголосив збір, щодо марш до парку Металургів, щоб вшанувати пам'ять загиблих, до якими меморіал там поставили. Для мене особисто це день вшанування живих і загиблих захисників, тобто моїх братів, сестер по зброї, ветеранів, волонтерів. Держава досить непогано забезпечує добробут атовців. Але мене взагалі, знаєте, трошки дивує ставлення суспільства, тобто до ветеранів ставиться не те, що вороже, а дехто з заздрістю, хтось з ворожістю. Особливо заздрят, коли ти отримуєш пілі. Був в зоні АТО з 16 по 18 рік. Зараз прийшов на свято захисників вітчизни. Для мене це свято не тільки захисників і захисниць вітчизни, а й свято українського козацтва. Я народився на цій землі, я прожив більше 60 років на цій землі. Вона моя, я за цією землею йшов на війну за своїх дітей, внуків. До ходи приєднався і Роман Гільов. Розповів, служив у 55-й окремій артилерійській бригаді «Запорізька Січ» з 2014 року по 2020 рік. На військову службу пішов добровільно. Коли дивишся на своїх дітей, не хочеш, щоб ця війна їм дісталася. З одного і вибору нема, і вибір свідомий, тому що треба це припинити нам, а не дітям. Учасники ходи рушили проспектом Соборним від бульвару Шевченка до алеї захисників України у парку Металургів. Там вони приєдналися до 30 інших ветеранів антитерористичної операції, військовослужбовців та волонтерів, які прийшли вшанувати пам'ять земляків-захисників, загиблих у війні на сході України. Ми зібрались у 10:30, між собою привітали один одного, привітали наших захисників і вшанували хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за Україну, і поклали квіти. Підписали вітальні листівки для хлопців в госпіталь, куди ми далі відправимося із гостинцями. Це Запорізький госпіталь, що знаходиться на Поштовій 2. Тут дуже багато хлопців, які загинули зі складу безпосередньо мого батальйону, які були у складі самооборони Запорізької області, яку ми формували в лютому 2014 року. Тобто тут 60% – це ті хлопці, з якими колись мене життя стикало, яким я або служив разом, або займалися якоюсь діяльністю спільною. Тому це безумовно, я повинен був піти і казати дякую за їх життя, за їх подвиг. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.